Украина делает все возможное для освобождения из плена еще нескольких военных. Об этом сообщил президент во время встречи с предстоятелем Украинской православной церкви митрополитом Ануфрием и первым вице-спикером парламента Ириной Геращенко. Президент поблагодарил церковь за поддержку в процессе освобождения украинских заложников. В свою очередь предстоятель УПЦ пообещал сделать все от него зависящее для возвращения украинцев домой. Я буду дуже вітати допомогу церкви в звільненні політичних в'язнів, які перебувають в Російській Федерації. Я твердо пообіцяв, що ми будемо робити все можливе для того, щоб якнайскорше вони повернулися додому. Воно просто треба не зупинятися. І треба йти і діяти більше, менше, все одно обміняти і визволятися з того полону, тому що людина, вона хоче бути вільною. Вона створена Богом вільною, а не рабом. І вона хоче цієї свободи.